президія, депутати. Що я хочу сказати перед тим, як я звернуся до депутатів районної ради? Я хочу сказати, що децентралізація по Сокирянськи дійшла вже і до терцентру, саме до людей найбільш вразливої верстви населення. Але ми будемо їх відстоювати, ми будемо їх захищати, і тому ініціювали звернення до депутатів міської ради. Перед тим я хочу коротенько вам розказати ситуацію, яка склалася. Справа в тому, що бюджет терцентру складається з трьох частин. Це місцевий бюджет 60% і також йдуть субвенції Сокирянської громади 35% і Вашковецької громади це 5%. Ми з 2016 року співпрацюємо з Сокирянськими ОТГ і ніяк не перешкоджаємо децентралізації кругом, розказує Василь Степанович Равлик. Однак, якщо казати за Вашковецьку об'єднану територіальну громаду, то в нас з ними зразу наладилася співпраця, тому що запропонована була така схема, ми надаємо розрахунки, відповідно ОТГ, субвенції у такому розмірі. Але чомусь з Сокирянською ОТГ у нас від самого початку не склалися стосунки, у якому плані. Виходить, що або вони не в повній мірі виплачували субвенцію, або без урахування підвищення заробітної плати та цін, або ми мали чомусь 300 разів ходити і просити, чомусь до в районну раду і Вашковецьку ми не просимо, тому що в нас держава законодавча, всі ми знаємо, і є закони, яких ми маємо дотримуватися і виконувати. А у 2017 році взагалі в нас ситуація склалася така, яка виходить за всі рамки. У кінці 2016 року ми надали усі розрахунки Вашковецькій громаді і Сокирянській громаді. Однак Сокирянська громада не підписала договір і надала нам сесію міської ради тільки 1 100 000, тобто за результатами роботи у 2016 році. Ми подавали потребу 1 760 000, тобто з урахуванням підвищення заробітної плати і так далі. Ну, всі ми розумні люди розуміємо, що часи міняються, ціни змінюються, і тому має бути якийсь рух уперед. Якраз цього 1 100 000 вистачило, навіть не вистачило на всі 9 місяців для надання соціальних послуг громадянам Сокирянської ОТГ. Ну і відповідно ми написали лист в ОТГ, дали розрахунки, тому що за вересень ще було 29 тисяч заборгованості, всього разом склало до кінця року 405 тисяч з половиною. Ми чекали жовтень, чекали листопад. Справа в тому, що на всі листи, які ми надаємо у Сокирянську об'єднану територіальну громаду, чомусь ігноруються або відписуються чисто формальні відписки, яких ви розумієте, з якими нічого не вдієш. Тому ми, не дивлячись на всі ці перипетії, 29 листопада я з головним бухгалтером, ми пішли до Василя Степановича Равлика черговий раз кланятися. Коли ми прийшли до Василя Степановича, він почав нам розказувати завчений ним вірш постійно, де він розказує по всіх, районне фінансове управління, помилка і так далі. Я казала, це все дуже добре, але справа в тому, що від цього нам нічого не зміниться. Буде сесія, будемо вирішувати. Коли я запитала його, а що буде з відділенням денного догляду, тут де у нас база створена, він сказав, в присутності головного бухгалтера, в присутності в присутності їхнього фінансиста, він сказав, це не важливо. Розумієте, питання, які терцентр 25 років створювалася база, до речі, у нас було 20 грудня 25 років створення, однак самі розумієте, що свята не було. Тому сказали, що будуть вирішувати. Я попередила, що якщо не буде ніяких дій, не буде коштів, значить люди, яких обслуговує територіальний центр, відніше надає соціальні послуги, значить з 1 грудня не будуть обслуговуватися. Це було середа, 1 грудня було п'ятниця, домовилися, що не будемо на вихідні. Що ж сталося далі? Далі я, звичайно, як нормальний любий
Адекватний керівник викликала всіх завідувачів відділень, також голову районної ветеранської організації Бурденюк Ніну Олексіївну, вона є в залі присутня. Я розказала ситуацію, так як вам зараз я розказую, і кажу, що дивіться, попередьте людей, що, бо можливі різні варіанти, сказала, які можуть бути варіанти. Відповідно, люди, які обслуговуються вже роками, які ми надаємо соціальні послуги у всіх відділеннях, почали звертатися до міського голови, тому що люди прекрасно, ми пояснили, люди зрозуміли, в чому суть. Що ж робить міський голова? Міський голова, по-перше, він чомусь тікає від людей, ховається на телеканалах чернівецьких, яких ми, на жаль, не дивимося. Я пізніше скажу про телеканали. Він тікає від людей. Його заступник, чорний Володимир Філімонович, виходить і каже, грошей нема і не буде. Вони кажуть, що це власність районної ради, і нехай районна рада виплачує. Ну чекайте, всі розумні люди розуміють, що якщо дійсно це власність районної ради. Але якщо з 16-го року у нас є співпраця, і ми бюджет терцентру розділений на три частини, то відповідно у цих частинах 60% міський бюджет, 35% міська об'єднана громада і Вашковецька 5% також має сплачувати. Це все одно, що піти у магазин, набрати пакет з продуктами, дійти до каси і сказати, що у мене немає коштів. Правильно? Тому також відписки, я хочу зачитати одну, яку Василь Степанович не надсилає, а передає, тому що зверталися, пенсіонери звертаються. Відписує Василь Степанович. У зв'язку з колективним зверненням громадян міста Сокиряни, пенсіонерів, прошу надати їм можливість відвідування залу кімнат для занять шахами, більярдом, іншими ігровими видами спорту у приміщенні територіального центру соціального обслуговування. Вирішення даного питання не потребує додаткового фінансового навантаження. А я кажу до Григорія Мікетович, приніс мені це. А я кажу, де ви маєте займатися? Під стовпом? У тому приміщенні, де будете займатися, де будете відвідувати, є світло, опалюється, є людина, яка відповідає, є бухгалтер, який нараховує заробітну плату. Міський голова пише, що не потребує додаткового фінансового втручання. Я хочу сказати, що Василь Степанович замість того, щоб вирішувати питання, дійсно серйозне питання, яке постало, тому що в зв'язку з цим у нас з 11 грудня соціальні робітники, які обслуговують Сокирянську громаду, це місто Сокиряни і Кобилчин, 9 соціальних робітників, пішли у відпустку без збереження заробітної плати. Це вимушено пішли. Тому що, розумієте, яка ситуація склалася, люди у нас жовтень, листопад були без заробітної плати, і завдяки тільки тому, що прийшла районна субвенція 5,5 мільйонів в районний бюджет, саме з районного бюджету, а не з того, що Василь Степанович кругом говорить і підтверджує, документів немає, була погашена, дякую, Василь Васильович, була погашена заробітна плата нашим всім працівників. Тому що він кругом питає нас, чи ми маємо Бога в душі, а я хотіла, взагалі є представники з міської ради? Ну так, да, у них там... Прошу, минуточку, просто голів об'єднаних громад. То я хотіла запитати, чи є Бог у душі в них, коли всім їм виплачена була заробітна плата, а працівників терцентру залишити перед новорічними святами, соціальних робітників, які важко працюють, тому що це не просто відвідати, як Василь Степанович каже, раз у тиждень, це піти, надати послуги соціальні, 29 видів послуг, вони навіть не знають, скільки видів є, як називається наш терцентр, скільки у нас відділень. А це піти, відгорнути сніг зимою, принести дров, зварити їсти, попрати і багато-багато навіть винести то відро, вибачте, яке старі люди знають, що можуть зробити. А просто, він каже, що просто відвідати раз у тиждень. То я хочу вам усім зачитати, я не буду зачитувати усе депутатське звернення, тому що це дуже багато, тут Плач Єремії на 8 листків. Я просто хочу сказати депутатське звернення до
Бурбака Максима Юрійовича, значить, направлено директору департаменту, копія Сокирянському міському голові. Я зачитаю декілька фраз, щоб ви розуміли суть. Як до мене, як до народного депутата України, обраного по мажоритарному округу 204, звернувся Сокирянський міський голова Равлик Василь Степанович з приводу конфліктної ситуації, яка склалася у Сокирянської ОТГ з адміністрацією територіального центру соціального обслуговування в Сокирянському районі. Як стверджує Сокирянський міський голова, перебуваючи під впливом керівництва Сокирянської районної ради та Сокирянської районної державної адміністрації, директор територіального центру необґрунтовано вимагає додаткові кошти за надання соціальних послуг громадянам, які проживають на території міста. Далі. Подібний стан справ черговий раз свідчить, що в Сокирянському районі продовжують залишатись проблеми у діяльності органів соціального захисту населення, відсутня їх належна співпраця з керівництвом Сокирянської ОТГ, що призводить до погіршення надання соціальних послуг одиноким громадянам та інвалідам, які цього потребують. І хочу зачитати декілька фраз все-таки народному депутату, який написав Василь Степанович Равлик. Як казали мої колеги з інших районів, він навіть не володіє ситуацією, що робиться у вас, у вашій організації. Продовжуючи чинити шалений опір, це пише Василь Степанович, реформі децентралізації з метою дискредитації Сокирянської міської територіальної громади, вслід за проблемою з нарахуванням субсидій, не забув нагадати, керівники районної ради та райдержадміністрації спільно з директором територіального центру знущаються над соціально незахищеними громадянами, одинокими та одиноко проживаючими жителями міста Сокиряни та села Кобалчин, які обслуговуються. Директор територіального центру, очевидно, за вказівкою керівників району, висунуло необґрунтовані вимоги до Сокирянської міської ради перерахувати додаткові, крім перерахованих раніше коштів, в сумі понад 400 тисяч. Таким чином, далі він у цьому розказує, ну, я казала, на 8 сторінок, то скільки є всього, я того не буду зачитувати, але ви зрозуміли суть звернення, от Сокирянський міський голова вирішує питання. Питання людей, які залишилися без соціального обслуговування, питання людей, які чекають нашої допомоги, тому що, як було сказано, хочу сказати декілька слів про те, 14 грудня на каналі ТВА, всі ми знаємо, чий це канал, так, було інтерв'ю міського голови, який він, де там немає як пройти, бо страшно, а ведуть на будинок культури, який збудував козак, фотографуватися, щоб можна... То вони цю лавку примирення, який не кожен господар ще поставив у своєму дворі. Розумієте? Досягнення. За досягнення, ми знаємо, я казала Василь Степанович, я казала йому в прямому ефірі, тому вони не пустили. От Валерій Михайлович не дасть брехати. Я казала Василь Степанович, ви вивчили один вірш і ходите по всіх ефірах, при тому всьому, що ці ефіри не транслюються у нас в районі. Ну, в мене, наприклад, немає цих телеканалів, я знаю, що у багатьох немає. Я казала, вийдіть до людей, чому ви тікаєте від людей, чому ви не зустрінетеся з людьми, він тікає від людей. У нас йшли працівники скільки разів, йшли наші люди, які обслуговуються, його не було. Він відрядження десь не було. Чергова провокація, це я за ТВА розказую. Да, без попереджень ми забрали, без Бога в душі, у нас немає Бога в душі і так далі. А за відділення денного догляду він взагалі сказав, якісь там тренажери і масажер. Та не якісь тренажери і масажер. Про тому, що, я ще раз повторюся, територіальний центр створювався, база вся. У нас в області немає такої бази, як у нас в Сокирянському районі. І сьогодні саме Сокирянська ОТГ хоче розвалити це. Ну, якщо керівники Сокирянської міської ради думають, що так просто має бути, це не буде просто. Тому що люди, яких ми обслуговуємо, люди, які працюють, я не дозволю ображати, принижувати, знецінювати роботу працівників терцентру і особливо залишати людей без зарплати, без роботи і без дахи. Значить, дуже гарно сказав Василь Степанович, що вони швидесенько провели обстеження. Ну, на рахунок цього його запитала у діалозі по Буковині, тому що він дуже казав, що на сесії міської ради депутати підняли питання про те, щоб дати клопотання до органів прокуратури з перевіркою, що в нас не відповідають списки
міняються, чомусь у нас міняються. Я казала в прямому ефірі: Василь Степанович, вам скоро 60 років, і ви не знаєте, що люди мають властивість помирати, а у нас контингент – люди поважного віку, і вони помирають. Тому списки міняються, то, ну, розумієте, це взагалі, це абсурд. Органи прокуратури мають займатися... Органи прокуратури... Скажи, будь ласка, порядок прийняття на обслуговування, щоб знав депутат. Значить, от я спеціально взяла, я думала, що хтось буде з міської ради, тут печатка Василя Степановича. Значить, на кожного громадянина, якого обслуговує територіальний центр по всіх відділеннях, особливо відділення соціальної допомоги вдома, у нас є особова справа. Усі сільські голови знають про це, так? Значить, є, згідно чинного законодавства, є певний перелік, який має бути, що має бути. І в кожній особовій справі є така довідка за підписом міського, сільського голови, де написано, що даний громадянин дійсно потребує соціального обслуговування відділення соціальної допомоги вдома. Що робить Василь Степанович? Швиденько збирає комісію і перевіряє, що з усіх наших 89, тільки 16, там ще в Кобалчині взагалі лише троє, а Гринюк є? О, я хотіла запитати, як він проводив обстеження. Просто я знаю, як проводилося в Кобалчині, що там взагалі нікого не були. Що вони проводили обстеження, та кого перевіряє міська рада? Якщо вони самі дали, самі себе, я казала йому в прямому ефірі, ви самі себе перевіряєте. Дали довідку, дали список, які люди потребують обслуговування, потім ходять і висвітлюють, що це неправильно. Ну, розумієте, це... Ситуація навіть не абсурдна. Це емоції, ви розказали. Тепер розкажіть, в чому суть звернення. На сьогоднішній день міська рада об'явила про створення свого територіального центру, так? Ну, так. Да. Значить... Суть звернення в чому полягає? Що ми хочемо розуміти, чи він буде, чи не буде, чи будуть взяті ці люди, що тут працюють, міський центр. Ну, це ж люди, ну не можна ж такі речі робити. Справа в тому, що... Так, да, дійсно пішли в відпустку за власний рахунок, тому що на місяць назад ми не думали, що нам удасться на сьогоднішній сесії закрити всі наші питання і заплатити зарплату за цей рік усім, включаючи медикам. Я, наприклад, сам не вірив до кінця, тому що останніх 2 мільйони, які ми вигризли, не то, що вибили, а вигризли в області, вони прийшли буквально... Коли, Оксана Іванівна? Коли гроші прийшли? 1,965 мільйона. У п'ятницю, так. Да. Значить, тому ми не знали цієї ситуації, але ж питання в тому стоїть, що дійсно мені жалко тих пенсіонерів, до яких не пішли люди. Але до мене пішли люди ті, що до них ходять, і кажуть, Василь Васильович, ну 2 місяці зарплати не отримує. Такого не було 13 років. Це є багато про що говорити, ми може ще казнемося, так само я читаю внімательно репортажі про художню школу наших правдолюбів. Значить, на Букінфо, да, товариш Нажига, ви розбиралися з художньою школою, так? А чого ж ви не прийшли, в мене інтерв'ю не взяли, а пишете всякий бред сумасшедший? А я вам розкажу, що було. У мене в кабінеті було 4 чоловіка. Приносить мені почта, протокол художньої школи трудового колективу, що вони хочуть перейти в міську раду. Приєднатися. Нема проблем. Запрошую директора, начальника відділу культури, Олексій Сергійович, хто ще був в кабінеті? Сергій Ігорович? Так. Прийшла директорка, сказала, нема питань. Просто я хочу вас одне спитати, ви як хочете перевестися? Звільниться за заявою чи по переводу. Зберіть трудовий колектив, вирішіть, як ви це хочете зробити, і нема питань, ми вам це бистренько зробимо, щоб ви прийшли собі в об'єднану громаду. При цьому, кажу, маєте розуміти, що районна школа залишиться, бо тому що, крім сокирян, у нас є ще й грубні хорошо рисують, є ще дітки. От начався там вопрос, некоторі почали задавати вопрос, от є чоловік, де спрацює. Я Раїсі сказав, що це різні питання, той там працює, тут працює, і вийшли з мене в кабінету. І після того я дивлюся інтерв'ю, де я кажу, що треба звільнитися всім. Я взагалі не розумію, чи люди вже Бога не бояться, чи взагалі... Ну, для мене, я вже вроді старий, да? Ну, от я дивуюся, от як можна говорити одне, а в інтерв'ю давати друге, це все, не розібравшись, преподносити. Та я спокійно на це все дивлюся, але просто є ж Бог на світі, він же рано чи пізно наказує. І біда того, що дітей наказує, не тих придурків, які це роблять. І кажуть. Значить, я хочу сказати так, дійсно, 21 числа була сесія міської ради. Ну, терцентр не запрошували, ну ми не горді, ми самі пішли, запрошували деяких керівників.
Справа в тому, що хто не був на сесії міської ради, я вам хочу сказати, я колись у дитинстві дивилася сеанс Кашпіровського по телебаченню. Оце, ви знаєте, це як на сеансі, знаєте, всі ці раз і все, так. Справа в тому, що коли розглядалися, наприклад, спортивна школа, музична школа і будинок культури, керівникам дали можливість задати запитання, щось сказати. Я взагалі-то готувалася до виступу, але я прекрасно розуміла, тому що Василь Степанович, коли я прийшла, він 18 разів наголосив, що виступ буде надаватися тільки за... Ну, це, я розумію, що це по процедурі, але це нагадували спеціально для мене. Ну, неважливо. Значить, коли розглядалися питання терцентру, ну, Василь Степанович, звичайно, знову почав розказувати, які ми безсовісні і так далі, в такому характері, як я вам коротенько розказала вище. Я підняла руку, кажу, можна я запитання задам? Ну, не хотячи запитання, я кажу, скажіть, будь ласка, тому що прозвучало, що вони відкривають свої, по-перше, на телебаченні, коли запитали, чи ви надалі маєте бажання співпрацювати з Гановською, чому з Гановською? Це терцентр є, я на посаді сьогодні-завтра, мене нема, терцентр залишиться. Він сказав, що ні, він не хоче з Гановською працювати. Значить, я запитала, Василь Степанович, скажіть, будь ласка, з якого числа відкривається терцентр міський? Тому що я особисто, наприклад, я чула, що десь вони мають, вони вже повідкривали багато організацій, вже терцентр мають відкрити. Він сказав, з 2 січня. А я кажу, а що ж буде з нашими працівниками? Тому що працівники попереджені 8 грудня. Відповідно, з 12 грудня, тому що там по звіту, з 12 грудня вони до 12 грудня мають працювати. У мене в нас у терцентрі є людина передпенсійного віку. Куди ці люди? Він сказав, ми будемо створювати свій і набирати своїх, розумієте це? Далі я ще хотіла декілька слів сказати, мені вже не дали можливість, тому що він боїться прямих запитань, на яких в нього немає відповіді. І я, звичайно, сказала, звернулася до депутатів, щоб вони прокинулися від наркозу, і своїм колективом ми покинули залу. Значить, я до чого я веду? Багато є що розказувати, але я не хочу вас зараз забирати. Я звертаюся, шановні депутати, до вас. Тому що, ви розумієте, вони створюють свій територіальний центр. Вже наскільки я знаю, у дитячій установі є в них 2 кімнати, вони думають, що це 4 стіни, це вже терцентр. Значить, немає ніякого обладнання, нічого. Суть у чому? Суть у тому, що вже, до речі, прислали нам лист. Прислали лист, обсяг міський голова написав директору терцентру, начальнику фінуправління і директору департаменту. Не буду все зачитувати. Обсяг субвенції районного бюджету на фінансування відділень територіального центру на 2018 року визначено без урахування потреб відділень соціальної допомоги вдома та організації надання натуральної та грошової допомоги, які заплановані у складі комунальної установи Сокирянської міської ради. Загальний обсяг вони розписують тільки на 2 відділення, які вони дають і на адмін, тобто відділення соціальної допомоги вдома, вони відкривають терцентр, хочуть, вірніше, відкрити терцентр, тому що сказати на сесії 21 числа 2 відкрити, ви знаєте, чесно, я хочу побачити цей терцентр 2 січня. Значить, я звертаюся з таким проханням. В територіальному центрі, що існує вже чверть століття, створено необхідну матеріально-технічну базу для соціального обслуговування громадян. Його приміщення відповідає будівельним, технічним, санітарно-гігієнічним нормам, вимогах пожежної безпеки та інших норм. Ну, тут є текст, весь не буду зачитувати. З урахуванням викладеного та з метою забезпечення безперервного надання соціальних послуг, прошу вас сприяти вирішенню питання щодо збереження мережі територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг у Сокирянському районі. У зв'язку з прийняттям на 35-й сесії Сокирянської міської ради 7-го скликання 21 грудня 2017 року рішення про створення комунальної установи Сокирянський міський територіальний центр соціального обслуговування, прошу депутатів Сокирянської районної ради звернутися до депутатів міської ради щодо вирішення термінового питання щодо механізму передачі підопічних та їх особових справ від районного терцентру міському, звільнення працівників районного терцентру, що обслуговують жителів Сокирянської ОТГ, та виплати їм заборгованої зарплати за виконану роботу, надання терцентром районно-соціальних послуг, що будуть відсутні у міському терцентрі, зокрема стаціонарне відділення та відділення грошової та натуральної допомоги.
Я прошу підтримати дане звернення. Є запитання до Наталії Миколаївни.